Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Позачергова сесія обласної та сесія Миколаївської міської ради. Що ухвалили та які питання перенесли на майбутнє – дивіться далі. Нагальні проблемні питання для області обговорили керівники правоохоронних органів та голова Миколаївської облдержадміністрації. До Миколаєва завітав двонаціональний велокарнавал. Докладніше у випуску. Ухвалили зміни до бюджету та кількох цільових програм. Намагались висловити недовіру одному з заступників голови облдержадміністрації. Депутати Миколаївської обласної ради встигли все за 4 години роботи. На засіданні позачергової сесії обласної ради побувала і наша знімальна група. Під час затвердження порядку денного депутати додали кілька запитів. Один стосувався діяльності заступника голови облдержадміністрації Олександра Кушніра. Признати роботу заместителя председателя облгосадміністрації по вопросам фінансів, економічного розвитку, децентралізації і розвитку громадянського общества Кушніра А.В. в связи з частиною виконання бюджетного кодексу України, а також статті 44 закону України о місцевому самоуправлінні в Україні в частині забезпечення ефективного використання фінансових ресурсів неудовлетворительний. Депутатам у поблоку не сподобався розподіл депутатських коштів. За колегу заступився перший заступник губернатора. Тому що нету ні одного нарушення, яке було б, ну я не знаю, поліції, прокуратури или ще чим-то там доказано, или хоча б озвучено. Це перше. Второе. То, що депутати, к сожалению, є розпись по депутатським деньгам, не треба свої вопроси депутатських денег, да, там, із-за этого начинати. Запит таки включили у різний, а потім і не підтримали в голосуванні. Але й без нього народним обранцям було через що сваритись. Зміни до програми розвитку автомобільних доріг також обговорювали емоційно. Депутата Тетяна Демченко цікавили джерела фінансування програми. Зміни стосуються двох пунктів. Раніше у нас істочники фінансування не предусматривали так називаємо таможний експеримент. Тому ми вносимо пропозицію додати істочник фінансування. Таможний експеримент. Прогнозна сума – 448 мільйонів. Розглядаючи питання змін до бюджету, депутати більше переймалися сумами депутатських грошей. Скільки їх буде виділено, а головне, як і в якій кількості розподілятимуться міжнародними обранцями. Прозвучала пропозиція передати цю функцію бюджетній комісії облради. Але підтримки це не знайшло. Врешті-решт за зміни до бюджету проголосували. А от сильна сварка розпочалась під час розгляду питання про надання згоди на безоплатну передачу так званої лікарні моряків з державної власності у комунальну. Планується на її базі створити реабілітаційний центр для учасників АТО. Проти виступила частина депутатів. В настоящий момент облгосадміністрації нет фінансового обоснування створення реабілітаційного центру на базі цих лікарень. Мало того, существует мнение трудового коллектива, который составляет вместе с пенсионерами немало, немного 3000 человек, о невозможности і нежеланні передавати, міняти профілі. Депутати від ОПО-блоку вимагали надати слово головному лікарю. До мікрофона вийшла жінка, назвала себе головним лікарем. Проте в процесі розгляду цього питання з'ясувалось, що противники прийому у комунальну власність цієї лікарні привели на засідання сесії не головного лікаря. Ірина Матвієва була звільнена з цієї посади, зараз оспарюється рішення в судовому порядку. А от доля самої лікарні з наступного року викликає певні сумніви. Ні залізничних, ні морських портів, нічого тих лікарень не буде. І ми з вами в 18-му році... Зачекайте, будь ласка. І в 18-му році ми з вами станемо в ситуації, коли... А що ми будемо робити, коли 3 тисячі осіб, дві з яких це працівники і тисяча пенсіонерів, куди ми їх будемо дівати? На що депутати запропонували почекати початку наступного року. Це питання ставили на голосування двічі, і обидва рази голосування провалили. Залишилось питання зі ставкою тренера, який би займався тенісистами-візочниками. З цієї нагоди спортсмени та їхні батьки влаштували в сесійному залі пікет. Їх підтримала голова обласної ради. На жаль, профільна комісія зі спорту і культури підтримала це питання, але бюджетна комісія відстрочила це питання до наступної
сесії, хоча питання було у 20 тисяч гривнях. Деякі депутати зауважили, що на плакатах пікетуючих прізвище Віталія Кіндратєва. Саме цього заступника губернатора Федерація великого тенісу на візках вважає винуватцем у ситуації, що склалась. Питання з тренерськими ставками буде вирішено на наступній сесії. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 20 мільйонів гривень на ремонт будівлі в Миколаєві для подальшого її використання військово-морськими силами України. А також подальшу долю автостоянки, розташованої біля міського кладовища, вирішували депутати на 23-й позачерговій сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. До затвердження регламенту сесії та порядку денного до депутатського корпусу звернувся представник Військово-морських сил України. Він заявив, що один з миколаївських заводів передав на баланс Міністерства оборони приміщення за адресою Чайковського, /1, яке потребує ремонту. Для проведення капітального ремонту цього приміщення, яке дасть можливість розмістити близько 80 сімей, саме контрактників, необхідна сума 12 мільйонів гривень. Тому командування Військово-морських сил звертається до вас з проханням підтримати цю ініціативу. Депутати на чолі з миколаївським міським головою на звернення військового відреагували ствердно. Абсолютно правильна ідея. Цей проєкт рішення потрібно буде розробити, зробити це положення, підтримати і допомагати не тільки нашим морякам, ну і ще й остальним воїнським частям. Вирішено створити робочу групу та депутатську комісію, які займуться цим питанням. Впевнений, що це питання буде мати своє відображення, вже почули всі, як то кажуть, погоджуються з цим. Серед близько 100 земельних питань одним із перших розглянуло резонансний проєкт рішення стосовно скасування договору оренди з логістичним центром, що межує з інтернаціональним цвинтарем на Херсонському шосе і перешкоджає вільному доступу до некрополю. Він неодноразово виносився на депутатські комісії та сесії, але з різних причин розірвання договору не знаходило підтримки серед депутатів. Після оперативно внесених технічних правок проєкт рішення знову відправили на голосування. За 39, проти 1, не втрималось 0, не голосувало 3, всього 43, рішення прийнято. Таким чином автостоянки біля кладовища більше не буде. А от голосів, аби передати Чорноморському національному університету імені Петра Могили в оренду на 5 років земельну ділянку площею близько 200 квадратів для будівництва котельні, не вистачило. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Голова облдержадміністрації та керманичі миколаївських правоохоронних органів, Національної поліції, прокуратури та Служби безпеки обговорили нагальні проблемні питання для області. Докладніше – Вікторія Чернявська. Миколаїв продовжує лідирувати за рівнем злочинності в країні. Та все ж правоохоронці звітують, уже зроблено рішучі кроки у напрямку покращення ситуації. За останні півроку розкриті всі резонансні злочини та почалась активна діяльність проти ігрового бізнесу. Буквально минулого тижня скеровано вже в суд перша справа відносно організаторів грального бізнесу, де 4 особи звинувачуються, підозрюються, на даний час віддано до суду. Значить, ще 23 справи є в провадженні, там накладено арештів майже на 7 мільйонів гривень на забезпечення всіх тих витрат з цього приводу. Окрему увагу учасники брифінгу приділили перешкоджанню роботі журналістів. Останнім часом у Миколаєві почастішали випадки нападу на кореспондентів під час виконання службових обов'язків. Я наголошую до всіх політиків, до всіх державних службовців, будь ласка, сідайте, спілкуйтеся. Хочуть вам задати питання, будь ласка, не перешкоджайте діяльності. Тому сьогодні я попросив, щоб з цього приводу зареєстрували провадження і дослідили по всій строгості закону. Бо півроку тому я наголосив на тому, що буде панувати закон і тільки він. Значну проблему для правоохоронців становлять застарілі справи, не вирішені вчасно попередниками. У таких випадках з часом розслідування значно ускладнюється. Сьогодні оці, скажімо, невирішені проблеми і то, що немає підозри, це є якраз оті проблеми, які були допущені, чи ті помилки, які були допущені при документуванні з перших годин після скоєння злочину. Також учасники брифінгу попередили, в Миколаєві активізувались шахраї. Більшість із них виконує махінації дистанційно через комп'ютер. А ще й у зв'язку з недавньою атакою віруса Петя загострилась необхідність підвищити рівень кібербезпеки. Про кібербезпеку всі розуміють, яка зараз увага приділяється цьому питанню, бо всі практично постраждали. У нас в області, до речі,
Бог милував, не так, в принципі, ми сильно були з цим вірусом, заблокована робота державних установ, але все ж таки. Учасники брифінгу підкреслили, вони відкриті до співпраці як між собою, так і з пресою та містянами. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зареєструвати народження дитини чи записати її у дитячий садочок, переоформити квартиру або купити авто, отримати будь-який дозвіл чи відкрити власний бізнес. Відтепер ці буденні процедури мають стати простішими. Саме реформам у сфері роботи центрів надання адміністративних послуг присвятили семінар, що відбувся у Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Якість роботи центрів надання адміністративних послуг визначає рівень довіри громадян до влади з одного боку. З іншого, залежить виключно від людей на місцях. Загалом в Україні надається 1200 адмінпослуг, левову частку яких виконує Міністерство внутрішніх справ і Міністерство юстиції – 190 та 180 відповідно. Звісно, що інші міністерства також якби надають чималий перелік. Однак саме Міністерство економічного розвитку було визначено як полісімейкером, тобто міністерство, яке формує політику в цій галузі, по цьому напрямку реформ. І саме при цьому міністерстві було відкрити наш офіс, ми вже майже рік функціонуємо. Експерти Офісу реформ адмінпослуг працюють за трьома основними напрямками. Перший – оптимізація законодавчої бази, яка полягає в опрацюванні і виявленні тих нормативів, які своїм існуванням гальмують та суттєво ускладнюють процедуру отримання тих чи інших адмінпослуг. Другий напрямок – електронізація послуг. Третій – розвиток мережі ЦНАПів. Свої напрацювання і рекомендації експерти Офісу реформ адмінпослуг направляють до міністерства. Ми сподіваємося, що в ближайшее время ми імплементуємо результати їх роботи. В парламенті зараз знаходиться закон про внесення змінення в закон про адмінуслуги. Также мы работаем на подзаконном уровне, стараясь расширить круг услуг, которые будут предоставляться через центры, через ЦНАПы. Такие услуги, как регистрация транспортных средств, регистрация, выдача водительских прав. Чимало увагу на семінарі приділили стандартам якості обслуговування відвідувачів центрів надання адміністративних послуг. Зокрема, зовнішньому вигляду співробітників та алгоритмам поведінки при виникненні нестандартних ситуацій. Також ми в цьому документі рекомендуємо і розказуємо, як себе вести, наприклад, при обслуговуванні людей телефоном по інтернету. На сьогоднішній день ми живемо вже в 21 столітті, і дуже багато адміністративних послуг переводиться на надання в електронному вигляді. Тобто через інтернет, через сайт, через особисті кабінети, таке інше. І зрозуміло, що в такі спілкування з людьми також мають бути певні правила. Міністерством було визначено 46 адмінпослуг, які найбільш затребувані населенням і займають 90% від загальної кількості запитів. З них прописано 15, які потребують першочергової оптимізації. До речі, Миколаївщина за півтора роки реформування сфери надання адміністративних послуг увійшла до десятки кращих областей України. Денис Костенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує традицію бізнес-сніданків. З ким за філіжанкою кави спілкувались підприємці цього ранку – дивіться далі. Традицію бізнес-сніданків у клубі директорів започаткували рік тому. Так, з першими ковтками кави у неформальній обстановці підприємці розпочинають свій робочий день. Там мають змогу поспілкуватися один з одним і обмінятися досвідом. Це завтрак завжди має заряджати енергією, сонце восходить, настраюємося на великі проекти, на перспективи. Тому наш проект якраз і присвячений тому, щоб ми не тільки розширяли свій кругозор, но и знакомились с опытом людей, которые уже достигли многого. Мы встречаемся с многими интересными людьми Николаева, бизнесменами, предпринимателями, делятся опытом с нашими предпринимателями, с нашим клубом, и, по сути, мы поднимаем свой уровень. Сьогодні, аби послухати чергову історію успіху, на сніданок запросили відомого миколаївського підприємця Володимира Моїсеєнко. Чоловік займається підприємницькою діяльністю понад 20 років. 15 з них успішно розвиває власну компанію меблевих технологій. Відомо не тільки в області, а й по всій країні. Ніколи не боятися ризикувати, тому що у нас така країна, що просчитати бізнес-проект до кінця нереально, тому що дуже багато внешних факторов, которые могут повлиять, которые ты не можешь предвидеть, это раз.
Во-вторых, пріоритети розставляти правильно. Для нас завжди перший пріоритет. Чию історію успіху члени клубу директорів слухатимуть наступного разу, поки що тримають в секреті. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минула доба в зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Активність російсько-терористичних угрупувань була незначною. Проте повної тиші на Донбасі не було. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. На Донецькому напрямку бандити двічі били по позиціях сил АТО з гранатометів і стрілецької зброї в районі Авдіївки. На Маріупольському напрямку великокаліберні кулемети ворога працювали неподалік селищ Водяне та Мар'янка. Зі стрілецькою зброєю злочинці обстрілювали наші укріплення в Золотому та Станиці Луганській, що на Луганському напрямку, а з озброєння БМП били по Новозванівці. Загалом, за минулу добу бандформування 17 разів порушили режим перемир'я. Один український військовий отримав поранення. Сили АТО 11 разів відкривали вогонь у відповідь. Варто додати, що на противагу зменшенню кількості обстрілів, останнім часом противник активізує розвідувальну діяльність. Так лише минулої доби наші військові зафіксували політ 4 безпілотників противника. Українські військовослужбовці продовжують навчатись сучасним методикам. Серед таких армійська система БАРС покликана покращити навички ведення рукопашного бою та навчити швидше та ефективніше реагувати в екстремальних умовах. Детальніше дивіться у сюжеті наших колег з військового телебачення. В Одесі у військовій академії відбулась робоча нарада щодо впровадження бойової армійської системи БАРС у військах за участю начальника генерального штабу та представників всіх видів Збройних сил. Цією нарадою є вирішити проблемні питання, а також на визначені нові напрямки для того, щоб цей процес якомога швидше був втілений в практику навчання військ. Система, скажімо так, дієздатна, потрібна для Збройних сил, вона дозволить в тому числі і зменшити втрати наших військовослужбовців, тому що тут вчать, яким чином діяти на полі бою, як себе вести і як уникнути по можливості втрат. БАРС – комплексна система навчання для ближнього бою. Включає в себе тактику спеціальну та рукопашну підготовки. Розрахована для навчання значної кількості непідготовлених людей за короткий термін. Переваги, по-перше, те, що вона є доступною для всіх військових спеціальностей. Нами розроблено 3 кваліфікаційні рівні цієї системи для того, щоб донести її до кожного військовослужбовця. За час навчання у військовослужбовців формуються спеціальні навички, які дозволяють ефективно пересуватися на полі бою, вміло використовувати зброю, виконувати завдання в екстремальних ситуаціях, ефективно вести рукопашний бій та контролювати перебіг будь-якої нештатної ситуації. За умови грамотного впровадження і наявності підготовлених фахівців вона може стати основою індивідуальної підготовки військовослужбовця Збройних сил. Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, військове телебачення. Літо – пора не лише відпочинку, а й теплових ударів. Як уберегтися самим та надати першу допомогу в екстрених випадках – далі в сюжеті. Причинами перегрівання організму є порушення тепловіддачі, яка є результатом спекотної погоди. В липні збільшилась кількість викликів швидкої через перегріви та теплові удари. Кожен день та близько десятків людей викликають чаще всього на вулиці, їм становиться плохо. Чаще всього це люди пожилого возрасту з сопутствуючими патологіями сердечно-судинної системи, з нарушенням мозкового кровообращення хронічними. Запаморочення, загальна слабкість, нудота, потемніння в очах – основні симптоми теплового удару. В деяких випадках людина може з ним притомніти. Таким чином, якщо ви або хтось поруч з вами отримав тепловий удар, слід дотримуватись наступних дій, радить лікар. Нужно сразу же постараться попасть где-то в тень, присесть, по возможности лучше всего вообще прилечь. И там смотрите, если продолжаете себя чувствовать плохо, вызывайте 130. Если вы видите, что в жару человеку стало плохо, первым делом постарайтесь переместить его в тень. Если есть кондиционированное помещение, то это вообще идеально. Посадите, лучше положите. Крім того, лікар вказав на найбільш поширену помилку при наданні першої допомоги. В таких випадках не можна тримати людину без свідомості у вертикальному положенні. Необхідно звільнити потерпілого від зайвого одягу.
можно взять, обтереть его прохладной водой. Если человек в сознании, и у него нет рвоты, дайте ему попить воды. Опять-таки, лучше прохладной, ну не газированной, обычно. И опять-таки, вызывайте 103 в самом начале. Начали оказывать помощь, вызывайте 103, потом продолжайте все остальное. В найгіршому випадку наслідком теплового удару може стати летальний результат. Тому якщо ви бачите людину без свідомості, то в першу чергу потрібно підійти та перевірити пульс і дихання, не гаючи викликати швидку. Проте головний акцент лікар ставить на непрямому масажі серця, адже це є результатом необхідної кількості кисню в крові для того, аби вижити. До приїзду скорої допомоги потрібно проводити сердечно-легочну реанімацію. Чому? Головний мозг у чоловіка вмирає через 5 минут после остановки кровообращения. Скорой помощи 10 минут. Поэтому лучше, не лучше, а нужно начинать ее сразу же. Отже, якщо ви отримали тепловий удар, лікарі радять, в першу чергу необхідно надати першу допомогу потерпілому. Згодом негайно зателефонувати за номером 103 та викликати швидку. Анна Зінченко, телевізійні новини Миколаївщини. Регіональна літня школа з бібліотечної адвокації розпочала дводенні заходи для керівників районних та сільських читалень. Як вижити та стати сучасним громадським центром в умовах децентралізації – це основна тема, над якою працюватимуть учасники конференції. Приймає гостей з усієї області Мішківська бібліотека-філія. Разом із працівниками бібліотек на зустрічі присутні представники Вітовської райдержадміністрації та голови сільрад. Бібліотека на даний час, ну, на прикладі нашої громади, це показник, лакмусова така бумажка готовності громади до реформ, до змін, до централізації. Бібліотеку хотілося зробити такою ізбою читальнею, де можна по-домашньому поділитися і проблемами, і здобутками. Конференція відбувається за підтримки Миколаївської обласної універсальної бібліотеки імені Олексія Гмирьова та регіонального відділення Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація». Вітовщину для зустрічі обрали не випадково. Тут знайдений механізм, як вписати в структуру централізованої бібліотечної системи оці публічні бібліотеки, головні бібліотеки в об'єднаних громадах. Ми будемо працювати 2 дні, будуть практичні заняття в групах. Вони змонтують фільм, те, що вони побачили сьогодні в Вітовському районі. І це буде каскадуватись на всю область. На учасників літньої школи чекатимуть обговорення, тренінги та презентації у 5 бібліотеках-філіях Вітовського району. Адже мета кожного закладу – стати осередком повноцінного життя громади. Технічне забезпечення, доступ до інтернет, профільні консультації та якісне спілкування з населенням – це важлива частина функціонування сучасної бібліотеки. Треба змінювати стереотип бібліотеки, треба розуміти, що прийшли часи, коли громада буде виборювати бібліотеки. І треба наскільки цінно надавати послуги громаді, що ми сьогодні робимо. Під час першої зустрічі обговорюють власні чужі потреби. Однак без розуміння та підтримки влади вирішити їх іноді неможливо. Але найбільше чекають уваги від найближчого керівництва та підтримки громади. У Вітовському районі про свої успіхи не мовчать. Є підтримка громади, тому що у мене в бібліотеці є гарний актив бібліотеки. Це такий сплочений колектив. І завдяки такому активу ми сьогодні от наші проводимо заходи, ми вже виходимо на широкий загал з бібліотеки, виходимо навіть на майданчиках, проводимо гарні, цікаві масові заходи. Ну і це найголовніше, це підтримка влади. З різних причин під час конференції представників від обласної адміністрації не було, тож для них складено відкритого листа із переліком необхідних заходів задля повноцінного існування бібліотечної системи у всьому регіоні. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Велорух об'єднує нації. Українські та корейські велосипедисти вирушили у мандрівку 6 містами України з нагоди 25-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Республікою Корея та Україною. Завітали спортсмени і до Миколаєва. Велорух єднає людей різного віку, статі та національності. Українські та корейські спортсмени об'єдналися з метою пропаганди олімпійського руху та здорового способу життя. Участь у велокаравані «Дружба» взяли 25 спортсменів різної вікової категорії. Володимир Осемиді – 64, чоловік із Білої Церкви. Велорухом захоплюється вже 50 років і не збирається на цьому зупинятись. Спортом я займаюся 14 років, закінчив дитячу спортивну школу і так по життю катаємось. Дуже велике задоволення, люблю кататись на велосипеді.
дуже отримую велике задоволення. Велосипед – дуже практичний транспортний засіб. Такої думки корейська спортсменка Сининг Сон. Жінці 55 років, проте завдяки велоспорту відчуває себе молодшою. У Миколаєві вона вперше і має про місто лише позитивні враження. Зазогори таку ода понікаю, дуже арумдавко. Хебарагіє, хагаран, хоняє, хебарагіє, іде суга всіх красивіда. Николаїв було дуже красиво, коли во время переїзду на велосипеді я было посмотрено, очень было красиво и очень много посолнечков. Это для меня очень большое впечатление. Зустрічали спортсменів за українськими традиціями, з караваєм та піснями. Миколаївські творчі колективи влаштували для гостей святковий концерт. Учасники велопробігу мають на меті за тиждень подолати 3000 кілометрів за маршрутом Немирів-Кропивницький, Миколаїв, Херсон, Одеса, Київ. Таким чином спортсмени хочуть показати на власному прикладі важливий здоровий спосіб життя та залучити до велоруху якомога більше людей. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини, а ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.